Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. Як завжди у цей час, тема дня. А сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Говоримо ми сьогодні про те, що стосується кожного з нас, і вкотре ми у цій студії будемо попереджати і нагадувати, що в нашій області, як і по всій Україні, є шахраї, які хочуть заволодіти і вашим майном. Які нові уловки і легенди вони для цього придумують, і як же цих аферистів просто розпізнати, говоримо сьогодні у цій студії з керівником сектору комунікації Головного управління Національної поліції Хмельницької області Інною Глегою. Доброго дня. Доброго дня. Рада вас тут вітати сьогодні, і почнемо з самого цікавішого. Нещодавно в пресі з'явився топ, який оголосили поліція, про те, які ж види найрозповсюдженіші зараз. Розкажіть, будь ласка, які ж види, на які гачки найчастіше подоляни зараз ведуться у шахраї? Ну, в принципі, минулого року такий найпоширеніший вид шахрайства – це шахрайство із застосуванням кредитних карток, електронних платіжних систем, коли люди перераховують кошти, в принципі, навіть не бачачи, кому вони перераховують ці кошти. І це, хочу сказати, занадто ускладнює роботу поліції, тому що людина фактично нічого не може повідомити про зловмисника, який вкрав її гроші. Якщо взяти так у цифрах трошки, то загалом за минулий рік у нас було зареєстровано 1048 шахрайств. І майже половина – це 481 шахрайство. Це саме якраз шахрайства, пов'язані з перерахуванням коштів за допомогою електронних платіжних систем та банківських карток. А що далі по рейтингу? Далі по рейтингу вже такі менш популярні, які вже йдуть у небуття потрошку, на щастя. Це телефонні дзвінки, що у вас родич потрапив до поліції, там вчинив ДТП, потрібні гроші, щоб вирішити питання. Це зняття порчі. Ну, це такі вже види шахрайств, які, їх можна сказати, так назвати сезонними, тому що вони більш частіше улітку, коли до нас заїжджають гастролери, з'являються саме ці види шахрайств. Ну, а лідирують все-таки шахрайства, пов'язані з купівлею і продажем в інтернеті. Теж дуже часто, на жаль, сьогодні і багато таких відомих сайтів, якими ми користуємося для продажу чи купівлі якихось речей в інтернеті, вони стають жертвами шахраїв. Це та схема, коли телефонують, правильно? Тобто, майже весь час людина спілкується з шахраєм по телефону. Так, всі шахрайства, пов'язані з банківськими картками, з перерахуванням грошей, вони заключаються в тому, що людина не бачить шахрая, вона просто спілкується по телефону, і тут дуже чітко все психологічно розраховано, людині не дають жодного шансу якусь інформацію з'ясувати, пройти до тями, оцінити свої дії. Шахрай постійно так говорить, контролює дії своєї жертви до того моменту, доки кошти не будуть перераховані. Дякую, пані Інна. Нашим глядачам я хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви бачите номера телефонів, за якими можете зателефонувати і також поставити питання, а також ми наживо працюємо і в соцмережах. Заходьте у Facebook, ставте свої питання у коментарях, і ми озвучимо їх у прямому ефірі. А я би хотіла, щоб ми зараз подивились в нашій знімальній групі, стало цікаво, як часто взагалі хмельничани потрапляють на вудочки шахраїв. Ми вийшли просто на вулиці і запитали в хмельничан, чи був в них такий досвід. А що ми почули, зараз ми побачимо у сюжеті. Прошу. Говорят, вот мы вам перечислили деньги на карточку. Вот. Я пошел в автомат, посмотрел вроде бы. То есть нет, смс-ка пришла, что есть. Я звоню в банк. Есть, говорит, ничего нету. Они говорят, знаете, мы сейчас вам еще повторим. Я снова смс-ку получил, что да, вот такой. Я говорю, какой автомат, где вы сдавали деньги? А вот мы забыли, мы что-то не знаем, район какой. Я в банк снова говорю, нет, это вас дурят. А что интересно, прислали такси еще, вот таксист и ждет, вы ему отдайте быстренько этот товар, а мы вам деньги уже перечислили, так что я подхожу к таксисту, говорю, кто тебе так сказали, подъедьте, вам тут принесут. Цыгане обманывают, задурят, то, что встречал, потом что, в интернете обманывают, это что, спочатку оплатить, потім я відправлю. Декілька разів мені приходили на телефон смс-ки, ніби від Ощадбанку. Зміст повідомлення був такий, що для того, що моя картка заблокована, для того, щоб її розблокувати, мені потрібно звернутися по номеру телефону, який був вказаний в повідомленні.
Але насправді в мене немає картки в Ощадбанку. Ну, як телефонували? Сказали, що син десь там мій, а він помер. Сказали, що він в этом, десь в аварію попав, а він помер. Перезвонила мені сестра. Каже, теж дзвонять, говорить, ваш син попав, а син її живе в Чернівцях. Вона дзвонить, Руслан, що там? Вона каже, ні, в мене все нормально. Отож, ми продовжуємо. Нагадую, що ми говоримо сьогодні про шахрайство, про те, як не стати жертвою шахраїв. І тому, якщо у вас виникають питання, телефонуйте і задавайте у соцмережах також ваші питання, долучайтесь до розмови. Скажіть, пані Інно, як взагалі часто можна все ж таки зловити шахрая на гарячому і, ну, і ще й довести, що все ж таки це була його провина, збитки, які він завдав, чи це... Ну, це практика звичайна. Знаєте, насправді це вид злочинів, які от, через те, що використовуються сучасні технології комп'ютерні, дуже важко розкрити. Тому що людина, яку обманули, не просто не бачить шахрая. Шахрай в цей момент може перебувати за тисячі кілометрів від своєї потенційної жертви. Там, у іншій області, в іншій країні, де завгодно. Йому достатньо мати поруч з собою телефон і комп'ютер. Ну, знову ж таки, якщо мовою цифр говорити, то у минулому році чверть зареєстрованих шахрайств була розкрита. І, ну, як це правило, суттєва. Так, це суттєва цифра, враховуючи те, що доволі важко їх розкривати, і дуже багато роботи потрібно працівникам проробити, тому що тут пов'язано із банківською таємницею, з таємницею персональних даних. Бо часто дивуюся, коли до нас звертаються громадяни з такою вимогою. От я в фільмі бачив, натискаєш одну кнопочку, і вже видно, куди кошти пішли, і як це все відбулося. Ну, в реальному житті це не так легко, оскільки дійсно, щоб отримати навіть реквізити тієї особи, яка зареєструвалася в банківську картку, це є певна процедура, оскільки це банківська таємниця і не все так просто, як може здаватися. Тому я вважаю, що все-таки чверть розкритих злочинів – це досить така вагома цифра. Ну, цікавий такий момент, що ось 139 осіб, які були притягнуті до відповідальності за вчинення шахрайства, це особи раніше судимі. Тобто люди, які перебувають за ґратами, у них є багато вільного часу, вони вигадують шахрайські схеми і досить часто так заробляють собі, можна сказати, на життя. Ну, от мені дуже, до речі, хочу прокоментувати сюжет, який ми щойно подивилися. Мене потішив той факт, що дуже багато людей, які говорили про те, що вони були жертвами шахрайства, але вони вже свідомо підійшли до тих дзвінків і вони перевіряли інформацію. Так, уже не просто там кинулися швиденько перераховувати кошти, а хтось зателефонував до сина, запитав, чи з тобою все в порядку, хтось до банку зателефонував. І це дуже важливо. Те, до чого ми прагнемо, здійснюються такі виступи у ЗМІ, да, звертаючись до громадян, що будь-яку інформацію потрібно перевіряти. Якщо навіть вам кажуть, що це служба безпеки банку, покладіть слухавку і зателефонуйте в банк на ту картку, на номер, який вказаний в карті. Це елементарно, як можна перевірити інформацію. Як можна перевірити ще? Адже все ж таки, коли шахрай телефонує, то як мінімум номер телефону – це та інформація, яку про нього ми маємо. Маючи номер телефону, можна якось перевірити, чи насправді це шахрай, чи, можливо, ну, там, дійсно банк. Ну, якщо це не банк, там, можливо, з інших, там, коли йде купівля-продаж, у, до прикладу, в інтернет-магазинах, так, і дзвонить людина під приводом покупки чи іншого, якось можна перевірити саме номер телефону, щоб знати, чи не шахрай, це тебе... Ну, ви знаєте, я вже навіть у інтернеті бачила цілі такі спільноти, сайти, де люди викладають ось ті номери телефонів, з яких їм телефонували шахраї, але, ну, хочу сказати, що шахраї, які так вже це поставили на професійний, так би мовити, потік, вони зазвичай мають дуже безліч карток. Вони використовують одну картку для одного дзвінка, тим паче, що людина їм перераховує кошти. У них є вже свої схеми відпрацьовані, і це зробити дуже важко. Але, ну, все-таки є технології, які я не буду зараз розкривати в прямому ефірі. Наші колеги, мої колеги працюють над цим. Але хочу сказати, що, ну, розраховуйте на те, що шахрай до вас зателефонував і він цю картку може викинути. Тому потрібно зберігати, якщо ви вже стали жертвою шахрайства, потрібно зберігати абсолютно все. Не лише запам'ятовувати номер телефону, зберігати ті чеки, за якими ви перераховували гроші, з якого термінала ви перераховували гроші, запам'ятати. Тобто всі такі важливі нюанси, вони потім допоможуть розкрити злочин. А оцей момент, що людина, в принципі, сама віддає гроші шахраю. Тобто він, наскільки юридично цей момент дозволяє повернути потім кошти?
Ну, шахрайство – це саме той вид злочину, який так юридично навіть прописано, що це заволодіння шляхом зловживання довіри. Тобто людина ж не просто так віддала, взяла кошти до неї, увійшли в довіру, там викликали співчуття, чи чимось зацікавили. І ось цей юридичний такий термін, який використовується в кримінальному кодексі, що шляхом зловживання довірою і дозволяє потім кваліфікувати шахрайство. Комусь з потерпілих вдалося повернути все ж таки кошти, чи ні? Чи ви не володієте такою інформацією? Я не пам'ятаю у своїй практиці, щоб шахрай просто так повернув кошти. Ви ж розумієте, що у шахрая, взагалі яка схема повернення, якщо так би мовити? У шахрая не одна жертва, як правило, вони набирають певну кількість людей, тому що, щоб хтось один перерахував кошти, йому потрібно інколи 10, 20, 30 дзвінків зробити, так? І коли його затримують, як правило, кількість жертв – це може бути кілька сотень. Не пам'ятаю, по-моєму, у Дніпропетровську останній такий от гучний факт був, коли затримали шахрая, на рахунку якого було 200 ошуканих от саме за допомогою платіжних систем людей. Уявіть, які це суми коштів, да, він сяде за грати. Так, він буде працювати там, він буде якісь кошти відраховувати, але цей процес може затягнутися надовго. Ну, хіба що в нього є якесь майно, яке можна конфіскувати, реалізувати, тобто покрити ось ці затрати. Якщо говорити все ж таки про тих, хто попадається на дії шахраїв, чи є якась група ризику? Чи можемо ми говорити про те, хто все ж таки жертвами стає частіше, хто ні? Мешканці, ми перед ефіром говорили, ви все ж таки озвучили таку цікаву інформацію, що в містах найбільше там є жертв шахраїв, чим, до прикладу, у районі, можливо. Коли аналізували саме шахрайство, як з'ясувалося, половина це все-таки припадає на міста. Я для себе знаходжу таке пояснення, що у місті набагато, так би мовити, просунутіша молодь, яка користується електронними платіжними системами, системами перерахунку коштів через інтернет. Тут більше терміналів, більше банкоматів. Тобто у людини, до якої зателефонував шахрай, який тримає її на психологічному гачку, більше шансів швидко перерахувати гроші. Тому що якщо у сільській місцевості живе людина, зрозуміло, щоб через термінал перерахувати кошти, їй потрібно їхати до райцентру. А це вже якийсь певний час, який дозволяє переосмислити свої вчинки. Хоча я вам скажу, що у нас в практиці був такий випадок, коли жінка з села їхала до райцентру, перераховувала кошти, тому що їй зателефонували, сказали, що її син потрапив в біду, щоб вирішити питання, потрібно було перерахувати кошти. Але що мене найбільше здивувало, що син її буквально жив через кілька хат. І от вона перебувала у такому психологічному стані, що вона навіть не подумала, що можна там пройти, перевірити, хоча це була ніч, перевірити, чи він вдома, чи він не вдома. Вона нікому нічого не сказала, швиденько поїхала і перерахувала кошти. Ось хотіла би наголосити. Вночі. Ж можна було все ж таки перейти. Зазвичай це один з таких аспектів діяльності шахраїв, да, коли людина вночі вона розслаблена, перебуває в такому розслабленому стані, вони телефонують вечірній час, і тоді важко зібратися, зорієнтуватися і вживати якихось таких конструктивних дій. Так, як правило, коли вночі людині телефонують і кажуть, що хтось з твоїх близьких потрапив у біду, то не зовсім логічними можуть бути дії, тим більше, якщо це жінка похилого віку, так, яка не так потужно користується соціальними мережами, не так часто дивиться телевізор, щоб знати, що робиться, і припустити, що це шахрай. За віком є група ризику? Ні, я не можу сказати, що за віком є група ризику. Дивлячись, які шахрайства. Так, наприклад, частіше от жертвами шахраїв, які повідомляють про те, що людина потрапила в біду, стають люди більш похилого віку. Ну, це там багато розрахунку такого у шахраїв, так що в них слабша психіка, вони гірше чують, можливо, по телефону, їх легше обманути, там, зімітувавши голос рідної людини. Молодь, можливо, більше стає жертвами інтернет-торгівлі, так, коли вони щось купують, активно продають в інтернеті, і ось шахраї використовують їхні дані. Але щоб якось так чітко розмежувати, то я не можу сказати, тому що будь-яка людина може стати жертвою шахраїв. А чи можете ви розказати, яка найбільша сума все ж таки була в нашій області зазначена як саме шахрайство? На яку суму найбільше обдурили в нашій області? Конкретно так назвати суму я не можу, да, в цифрах, але уявіть, коли людина отримувала смс, що вона, наприклад, виграла Lexus, їй потрібно там перерахувати
якусь десяту частину вартості того Лексуса, і, а він же ж коштує значну суму коштів, то це було десятки тисяч гривень, коли люди перераховували, начебто це був внесок там, чи в пенсійний фонд, чи сплата податку. От мене теж в таких ситуаціях дивувало, коли людині ставлять умову, ти виграв автомобіль, але тобі від вартості автомобіля потрібно 5% сплатити, наприклад, там, податку чи соціального якогось внеску. І при цьому дається номер приватної карти. Ну, перше, що мені приходить на думку, так, що приватна карта не може перераховувати соціальний внесок чи податки, а люди перераховували. Тобто навіть не задумувалися. Так, ну тут якийсь, я так вважаю, що, напевно, стан ефекту ейфорії від якогось такого виграшу несподіваного. Почуття радісне. Так, да. Ну, можливо, я в силу професії підозріла, але в мене такий був невеличкий нюанс в житті, коли я просто там інтернет-розіграш і виграла набір косметики, чисто випадково, і мені позвонили організатори, і вони почали говорити, що нам потрібно ваші паспортні дані, тому що ви виграли набір косметики. Я почала на них кричати, що ви шахраї, тому що в мене спрацювала така захисна реакція, да? Тобто я навіть в такій ситуації вже одразу на автоматі почала говорити, що я вам не дам, тому що які дані по телефону, ви шахраї, так? Хочу звернутися трошки до Фейсбуку. У нас тут наша глядачка питає, чи можливо все ж таки потрібно реєструвати сім-карти за паспортом, як за кордоном, щоб простіше було розкривати такі злочини або взагалі, щоб їх не було. Як ви думаєте? Ви знаєте, так. Я вважаю, що це непогана ідея. Колись були такі спроби, але чомусь суспільство так досить негативно їх сприйняло. Але що стосується нашої роботи, це взагалі, взагалі в умовах сучасності це було б дуже добре. Тоді це спрощувало б набагато роботу правоохоронним органам. І, звісно, вже не можна було б так просто купити 10, 20, 30 карток, використати і викинути. Це однозначно був би тільки плюс. Тобто оцей топ, який маємо, в принципі, розрахунок у мережі інтернет і взагалі оці переведення, тобто тут відсоток значно міг би... Однозначно. Ну, принаймні, їх було набагато б простіше і швидше розкривати саме такого роду злочин. Дякую, пані Інно. Я для тих, хто користується активно банківськими картками, в нас є коментар від працівників банку, які нагадають прості правила, чого не потрібно робити, та нагадають про те, що відповідальність за вашу картку лишається тільки на вас. Давайте подивимося сюжет і повернемося у студію. По відношенню до клієнта, який має кредитну картку, вскоєно злочин шахрайський, це не означає, що клієнт банку не повинен сплачувати свої зобов'язання перед банком за кредитним рахунком. Чому? Тому що для того, щоб припинити сплачувати відсотки за кредитом, потрібне рішення суду. Під час слідства і до рішення суду власником картки і всі зобов'язання по цій картці належать клієнтові банку. Якщо суд встановив злочин і визнав злочинця, далі клієнт повинен звернутися до суду для того, щоб заборгованістю, яку він сплатив, стягнули з винуватця. Щоб себе убезпечити від шахрайських дій, по-перше, потрібно правильно зберігати банківські картки. Потрібно розуміти, що картка є власністю клієнта. Її не можна передавати в руки жодній людині, навіть якщо це близький друг чи член родини. Повинні розуміти клієнти банку, що пін-код є таємним кодом, і його не можна записувати ні на звороті картки, як це дехто вміє робити, ні на папірці. Не можна залишати смс-повідомлення з пін-кодом в телефоні, тому що інколи шахраї можуть скористатися вашим телефоном і теж дізнатися ваш пін-код. Єдине місце, де має знаходитись пін-код, це є наша власна пам'ять. Щодо CVV-пароля, щодо строку дії картки, ця інформація теж є конфіденційною і теж не можна розголошувати в жодному разі, особливо якщо її запитують по телефону. Клієнт має пам'ятати, що якщо дзвонить до нього оператор банку, він ніколи не запитує ні пін-код, ні CVV-код, ні термін дії картки, тому що усі ці дані є в банку.
Повертаємося у студію. Нагадую для всіх, що працюємо для вас наживо, тому долучайтесь до розмови, телефонуйте у студію за номерами, які бачите, а також у соцмережі Facebook задавайте ваші питання. Пані Інно, якщо говорити про ті види шахрайств, які не увійшли у топ, але є зараз, можна так сказати, на часі. От, до прикладу, часто люди шукають роботу, і в них попередньо беруть предоплату, а потім виявляється, що це був не роботодавець. Що робити тут? Чи були у вас такі випадки? Що порадите робити? Знаєте, працевлаштування, особливо за кордоном, і фірми, які надають такі послуги, це дуже така цікава тема, яка, в принципі, навіть заслуговує якогось окремого висвітлення. Тут є дуже багато нюансів. Досить часто нас люди просто неуважно читають ні умови договору, ні оголошення. Вони сплачують певну суму, а потім приходять і кажуть, що це шахрайство. Так? Але коли починаємо розбиратися, не завжди воно може бути шахрайством. Тому що десь у тій угоді, яку людина з фірмою підписана, маленькими буковками написано, що кошти стягуються за надання інформаційних послуг про працевлаштування. Не надання роботи, робочого місця, а десь там написано інформаційні послуги. І виходить так, що ви прийшли, вам розповіли де, що, як, які документи потрібні. Тобто інформаційну послугу ви отримали, і начебто фірма виконала свої зобов'язання, так, але не надала при цьому вам робочого місця, як це було десь там в рекламному оголошенні зазначено. Тому тут дуже потрібно уважно ставитися до будь-яких документів, які ви підписуєте, особливо, якщо ви сплачуєте значні суми коштів. Ну і, звичайно, це мають бути тільки ліцензовані фірми. Якщо вже ви вирішили поїхати за кордон, фірма має мати партнерів за кордоном, так, мати з ними якісь угоди. Потрібно не соромитися, перевіряти документи, просити надати копії документів, цікавитися. Хоча б в інтернеті, наприклад, перевірити, якщо вас там беруть десь за кордон якусь фірму працювати, хоча б для власного інтересу введіть в Гуглі, чи є взагалі існує така фірма за кордоном. Ну і, звичайно, якщо вам пропонують поїхати заробляти купу грошей в країну, при цьому не обов'язково ні освіта, ні знання мови, це теж має вас насторожити, тому що ну такого не буває. Щоб нормально заробляти, потрібно бодай мову знати, інакше як ви будете з працедавцем спілкуватися. А тим паче, якщо пишуть там офіціанти, бармени, тут навпаки мова потрібна, тому що вам потрібно буде спілкуватися з людьми, ви будете працювати у сфері обслуговування. Але у нас чомусь, на жаль, люди не звертають увагу ось на такі дрібниці, на такі нюанси. Було у нас кілька звернень, але, правда, вони були перенаправлені, оскільки особи, які вчиняли ці злочини, вони знаходилися були з інших областей, просто жертви були саме але з нашої області. Є. Так, тенденція є, тому що завжди люди шукають кращого якогось заробітку і при цьому неуважно читають документи і не перевіряють інформацію, яку їм надають. Ще цікавий випадок, тримаючи руку на пульсі, ми завжди перевіряємо ось прес-реліз, який Нацполіція там, які події сталися там за добу, до прикладу. І є такий вид шахрайства, як позичити кошти. Ось останнім часом він дуже часто трапляється, що людина позичила кошти, такі доволі великі суми фігурують, і та людина, яка їх, ну, які позичили, їх не повертає. Це окремий вид шахрайства тепер такий? Чи? Ну, це здебільшого цивільно-правові відносини все-таки, тому що ну, люди позичають кошти, вони якісь обумовлюють умови цієї позички, але будь-яку свою дію, щоб себе обезпечити, потрібно нотаріально оформляти, потрібно якісь документи мати, тому що насправді потім дуже важко довести, що ви взагалі ці кошти позичали, так? Особливо, якщо немає жодних свідків, немає жодних розписок, це ваші лише слова. А зі словами просто до суду не підеш. Потрібна якась доказова база. Тому, якщо ви вже маєте намір позичити комусь кошти, оформляйте все це максимально законодавчо, в присутності свідків, нотаріально. Тоді є шанс повернути свої кошти. Пані Інно, маємо ще декілька хвилин ефіру. Хочу, щоб ви ще раз розказали подолянам, жителям області, гостям,
що не потрібно робити, що потрібно, і в яких випадках все ж таки потрібно першим набирати номер до поліції і викликати правоохоронця. Усім, хто любить купувати чи продавати речі в інтернеті, я би хотіла сказати, ваше таке основне має бути правило. Заведіть собі окремий номер телефону. В жодному випадку не публікуйте у соціальних мережах чи на сайтах по торгівлі той номер телефону, який є фінансовим номером, тобто який прив'язаний до вашої банківської картки. Тому що ви даєте всі карти в руки шахраям. Оскільки ви даєте номер картки, щоб вони вам гроші перерахували, а номер телефону вже є, і це вже поле діяльності для шахраїв. Бажано взагалі завести навіть окрему картку, куди вам будуть перекидати кошти, або якщо ви хочете розрахуватися, ви собі поклали кошти на цю картку і з нею вже розрахувалися. Таким чином, навіть якщо ви вже станете жертвою шахраїв, то їм не дістанеться велика сума коштів з цієї картки. Зараз з'явився новий, я не можу сказати, що це новий вид шахрайства, але це така хитрість з боку шахраїв. Вони почали використовувати переадресацію телефонних дзвінків. Певні маніпуляції з вашим телефоном, так, і вони ваші дзвінки переадресовують на себе, і тобто вже від вашого імені можуть вести розмову з банком. Тому будьте обережні, будь ласка, якщо вам телефонують підозрілі особи, і якщо, якщо з банку працівник телефонує, то він ніколи в жодному разі не буде питати ваші пін-коди, ваші якісь повідомлення, смски, які приходять. Раджу взагалі самим телефонувати в банк і з'ясовувати, що там сталося. Що стосується все-таки зняття порчі, так, то дуже часто жертвами можуть ставати діти, тому що вони так психологічно ще не стійкі, і коли їм розповідають, що з твоєю родиною щось може трапитися, вони ладні винести все з дому. Тому хотіла би порадити батькам, звісно, діти мають знати, що вдома є якась певна сума коштів невеличка і де вона знаходиться. Різні випадки в житті бувають, але ніколи не кажіть, де ваші основні грошові запаси, якщо ви зберігаєте, де коштовності зберігаються, тому що дитина в такій ситуації може прийти і винести з будинку абсолютно все. Взагалі, що стосується шахрай зі зняттям порчі, коли ви бачите підозрілих осіб, так, особливо, що їх багато, найкраще в даній ситуації це перейти взагалі на іншу сторону дороги, щоб не стикатися з ними, тому що ці люди працюють таким чином. Їм дуже важливо війти в контакт. Вони в голосовий контакт, в зоровий контакт входять, а потім навіть тактильний. Тобто вони намагаються зачіпати вас руками, максимально війти з вами в контакт, щоб уже потім, якщо ви помічали, дуже багато говорять, щоб ввести в людей в такий своєрідний транс, коли вже ними можна маніпулювати. Звичайно, на рівні законодавчому такого поняття, як гіпноз, не існує, але оскільки доводилося спілкуватися з жертвами саме цього виду шахрайства, люди взагалі нічого не пам'ятають, ні як виглядала та особа, яка до них підходила, ні як вони вчиняли якісь дії. Тобто інколи буває так, що приходить до від моменту шахрайства до моменту звернення до поліції, там доба або дві, і людина, як всі описують такий стан, як в тумані перебувала, тобто не контролювала достатнім чином свої дії. Тому краще перейти на інший бік вулиці, щоб абсолютно не перетинатися з такими людьми. Якщо вам телефонують, кажуть, що ваш родич потрапив до поліції, зателефонуйте найближчий відділок поліції. Якщо навіть бувають такі випадки, коли співпадає, що телефонують до родича, так, він не бере слухавку. Він може бути де завгодно, може бути зайнятий, не чути. Тоді зателефонуйте в відділок поліції і запитайте. Усі люди, які туди доставляються, вони реєструються там обов'язково. І по прізвищу вам скажуть, така особа була чи не була у відділку поліції. Це найменше, що можна зробити в даних ситуаціях, щоб себе убезпечити. Дякую, пані Інно. Дякую за той час, який ви нам сьогодні приділили. Усім нашим телеглядачам дякуємо за увагу. Давайте пам'ятати, щоб ми були пильні, обережні, а щоб все в нас було добре. На сьогодні все. Це була тема дня. В студії працювала Юна Мітрашко і Ольга Рибак. До наступних зустрічей на каналі «Поділля Центр».